Чоловіча збірна України з волейболу дізналася суперників у відборі на чемпіонат світу 2018 року. Відбулось жеребкування до кваліфікаційної частини, де українці гратимуть у групі А. Суперниками нашої команди стануть збірні з Німеччини, Туреччини, Азербайджану, Ісландії та Франції. Переможці груп отримують путівки на світову першість а команди, які посіли другі місця, вийдуть у додатковий раунд відбору. У складі нашої збірної екс капітан волейбольного клубу Хімпром Семду Дмитро Шоркін серед тренерів Микола Пасажин, колишній керманичського колективу та нинішній головний тренер чоловічої збірної до 20 років.